В ефірі прогноз погоди у ділових столицях світу. У студії з вами Оксана Орда. Ділові столиці Сполучених Штатів привертають все більшу увагу азіатських компаній. Так, японський виробник електроніки Sharp може відкрити завод в одному з американських мегаполісів. Майбутнє підприємство роблятиме телевізійні рідкокристалічні дисплеї. Крім них, на заводі Sharp планують створити і деякі види побутової техніки. Якою буде погода у ділових столицях світу 21 січня, дізнаємось далі. Суцільна хмарність пануватиме над центральними містами Великої Британії, Бельгії та Нідерландів. У діловій столиці Італії весь день світитиме сонце. Найтепліше буде у Лондоні 6 градусів вище нуля. Плюс 5 зафіксують у Мілані. Температура в Амстердамі буде на 2 градуси нижче. Мінімальний температурний показник серед інших ділових центрів Америки зафіксують у Вашингтоні. Там в день повітря прогріється до 5 градусів із позначкою плюс. У Нью-Йорку і Торонто буде більше, ніж вдвічі тепліше. У Мехіко обіцяють плюс 21 та чисте небо. Безхмарний день порадує гостей Пекіна та Сеула. Утім, у цих містах буде холодно. Денна температура у середньому становитиме близько 0 градусів. У Токіо та Делі прогнозують хмарність з проясненнями. У столиці Японії з самого ранку йтиме дощ. Високі температури та суха погода, як завжди, даруватимуть гарний настрій гостям ділових центрів Саудівської Аравії, Єгипту та Об'єднаних Арабських Еміратів. Максимум показуватимуть термометри у Дубаї – плюс 26 градусів вище нуля. До позначки плюс 25 піднімуться стовпчики в Абу-Дабі. На небі над цим містом, до речі, не буде жодної хмарини. На цьому все. І з вами була Оксана Орда. Побачимось завтра. Я розповім не лише про погоду у ділових столицях світу, а й про найважливіші події, які сталися в цих містах.